інспектор з охорони праці, страховий агент, менеджер у сфері безпеки. Ці та інші посади ви можете обіймати, завершивши навчання за освітньою програмою «Охорона праці» Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. З вами «Вмикай майбутнє» і ми розпочинаємо. Здавалося би, що охорона праці – це зовсім не жіночий напрямок підготовки. Але Ярина нас переконує, що опанувати цю професію легко та просто. Отож, Ярина, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому саме охорона праці? Добрий день. Минулого року я також була абітурієнткою, а зараз я студентка Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Я обрала освітню програму «Охорона праці». Вибираючи фах, я промоніторила актуальну інформацію на ринку праці та дізналася, що фахівець з охорони праці затребуваний у будь-якій галузі. Це права рука керівника підприємства, установи чи організації, яка дбає про безпеку людини в процесі праці. Це людина, яка може надати консультацію чи провести аудит та вказати на виявлені порушення з питань безпеки праці. Після завершення навчання в школі юнаки та дівчата зазвичай вагаються між двома університетами або трьома. Чи було в тебе так і чому ти обрала саме Львівський державний університет безпеки життєдіяльності? Так, я вагалася між університетом ЕВС та нашим університетом. З першого погляду, як я його побачила, я зрозуміла, що це саме це місце, в якому я хочу провести найближчі 4 роки. Це, я переконалася в цьому, бо це університет, в якому до тебе доброзичливо ставляться, завжди ти знайдеш підтримку, а також партнерство. Скажи, будь ласка, що ви вивчаєте впродовж навчання? Ми вивчаємо загальні, спеціальні та профільні дисципліни, частину з яких ми обираємо самостійно, згідно траєкторії професійного розвитку. Часто фахівець з охорони праці відповідає ще й за питання цивільного захисту, пожежної та екологічної безпеки. Тому можна обирати дисципліни з цими галузями знань, а також які розвивають лідерські, психологічні та комунікативні здібності.